130 питань розглянули депутати на 7-й позачерговій сесії Хуцької міської ради цього скликання, і усіх досягнуто певного консенсусу між депутатами. Окремі питання зв'язані із житлово-комунальним господарством, це питання із по комунальній власності, це передача будинків ОСББ по вулиці Коновальця, розроблення детального планування на вулиці Кубенця і вулиці Пірогова. Практично всі рішення, які ми внесли, без винятку, так би мовити, сьогодні були розглянуті. Безумовно, саме важливіше обговорюється це питання бюджету, бо це наш фундамент. Після численних дискусій, тривалих обговорень та опрацювань ХУС також успішно ухвалив бюджет на 2018. Він складає 328 мільйонів гривень. Це на 12% більше, ніж бюджет минулого року. Враховуючи темпи росту бюджету і темпи росту надходження, ми на наступний рік в повному обсязі запланували виплату заробітної плати по всім бюджетним установам. У нас 100% забезпечена енергоносії, які будуть споживатися установами. 11 мільйонів 307 тисяч ми передаємо до бюджету розвитку, що дасть можливість і далі продовжувати ремонтні роботи, які розпочаті. Бюджетом передбачено фінансування 15 міських програм, також оздоровлення дітей, надання матеріальної допомоги громадянам. Передбачено також продовження темпів розвитку міста, що спостерігалося досі. Зокрема, під час сесії обранці затвердили програму економічного та соціального розвитку ХУС на 2018 та прогноз на 2019-2020 роки. Крім того, внесли зміни до бюджету на рік поточний. Рахуванням наявності надпланових надходжень була вишукувана можливість передати 778 тисяч субвенцій районному бюджету для установ і закладів охорони здоров'я. Зокрема, 250 тисяч було передано для придбання обладнання для кардіології, 528 тисяч було передано для покриття заборгованості за водопостачання, електроенергію, теплопостачання районної лікарні і районної поліклініки. Сесія відбулася, я би сказав, оперативно. Практично 100% була підтримка. Таким чином, останню сесію цього року і закрили.